Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в ефірі нашої програми «Відверта розмова». Олексій Пархомчук, голова громадської ради при Сумській обласній державній адміністрації. І тема нашої розмови – це підвищення тарифу на розподіл природного газу та погодження інвестиційної програми для регіональної газової компанії «Сумигаз». Я нагадаю, що ці питання були озвучені на відкритому засіданні НКРЕКП 7 жовтня цього року. І тариф на розподіл обговорювали тоді за участі голови правління ПАТ «Сумигаз» Костянтина Тацького, а також по відеозв'язку до обговорення долучились заступник голови Сумської обласної адміністрації та Сумської обласної ради. І при цьому заступник голови Сумської обласної адміністрації Іван Боршош виступив проти погодження тарифу такого і мотивував позицію тим, що при обговоренні тарифу не врахована позиція та зауваження обласної адміністрації, які були викладені в листі від 9 серпня 2019 року, і також не врахована думка громадськості. В той же час заступник голови Сумської обласної ради Тетяна Головко виступила за погодження нової ціни для ПАТ «Сумигаз». І от цю проблему ми сьогодні обговорюємо. Пане Олексію, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Ну от як така ситуація могла скластись, да? От якісь такі непорозуміння, неузгодженості на рівні області, і от що все-таки обговорили на засіданні НКРЕ? Ну, тоді потрібно все-таки повернутися до того, що відбувалося за останні 3 роки. Це певного роду конфронтація, да? Природного монополіста, який на теренах Сумської області, і органів місцевого самоврядування. Але воно перейшло з міста Суми. Місто Суми зараз так окремо відособлено знаходиться, а на обласну державну адміністрацію. Чому так? Тому що все-таки повноваження обласної державної адміністрації – це опрацювання тих проєктів рішень, які є по зміні тарифу, по інвестиційним складовим, і відповідальність за прийняті рішення. Тобто не просто так, щоб присутні були, бо всі можуть бути там присутні, і потім підписувати протокол. А саме НКРЕКП наголошує про те, що органи представницької держави на місці, це органи самоврядування, міста, там, ну, селища, а взагалі це обласна державна адміністрація, відповідають за аналіз тих проєктів, які є. Тобто фахівці повинні обласну державну адміністрацію опрацювати, їм повинні надати бути проєкти рішень, надані відповіді по цим питанням, ну, якщо є зауваження. І потім уже дійсно відбувається обговорення. Ну, конфронтація ж у нас відбулася ще оце з 2016 року, а в 2015-му почалося зміни в газовому секторі. Кодекс газорозподільних систем, встановлення загальнобудинкових лічильників, і воно оце все переросло. Тариф не мінявся більш по політичним складовим. І він не мінявся не тут, він не мінявся в Києві. Зараз Київ, НКРЕКП намагається отримати погодження всіх обласних державних адміністрацій. Це дуже показово, що, ну, якщо я правильно скажу, 44 газові компанії обговорювалися на цьому засіданні 7 жовтня, що саме Сумська обласна державна адміністрація в обличчі заступника чітко сказала, що ми це не погоджуємо по причині того, що в нас є зауваження. Зауваження викладені в листі, тобто вони мотивовані, а просто 7 жовтня це було публічно підтверджено. Чому, я б так сказав, різниця, да? От одна область так виділилась? Ну, давайте тоді ще наголосимо, що 22 вересня відбулося недопуск до планової перевірки самим НКРЕКП, тобто Сумигаз не допустив НКРЕКП до планової перевірки своєї діяльності за 2 роки. Якщо навіть НКРЕКП не володіє інформацією, що там відбувається, то як можна аналізувати цифри чисто на паперах? Як можна ставити підписи на тому, чого не бачу? Ну, населення розуміє, вони бачать, вони живуть тут, в Сумській області, що відбувається. Це такі моменти, коли аварійна служба їздить, це факт. Тобто, якщо я говорю, я потім можу підтвердити, що це відбулося, у нас навіть заяви до поліції є. Коли аварійна служба на нових «Фольксвагенах» їздить, роздає повідомлення про борги. І це не їх повноваження. Є відповіді, що вони там трішки іншим займалися, але це зафіксовано. Тобто аварійні служби повинні тільки ліквідовувати аварійну ситуацію або припиняти. Друга частина цього – те, що по загальнобудинковим так і не вирішено питання.
лічильники в Сумській області індивідуальні тим, кому планували загальнобудинкові, так і не встановлювали. Це питання якось так зависло, заморозилось. Воно не тільки зависло. Я просто хочу привести до того, що Сумська область чому виділилась на цьому засіданні. Всі області погоджували, що да, є порозуміння. А порозуміння в чому? Я приведу приклади. Львівська область, лічильники там, де планували загальнобудинкові, де люди офіційно відмовились, все відстояли, НКРКП визнав, їм поставили індивідуальні лічильники. Тому і населення сприймає там, і влада, що да, дійсно щось змінилось. У нас цього ж не відбулось. Сумигаз перший не допустив до планової перевірки за мотивацією, що щось там на сайті не оприлюднено, перелік питань. Тобто, розумієте, є формальні, такі, да, формальні підходи, і цікавить інша ситуація. Чому НКРКП зараз це підняло? Бо обговорення у нас це не перше за цей рік. У нас був лютий, у нас був влітку, у нас ось порівняльні в таблиці можна взяти, що на 7 жовтня тариф піднімається в один, зараз я підкажу. Це за їх інформацією, ну, на 87%. У них ціна була 54 копійки. Тобто, щоб всі розуміли, що складається ціна на газ для побутового споживача. Це приклад 8 гривень, наприклад, ціна газу там, наприклад, 6 гривень, а потім є дольові участі. Так от, 54 копійки – це розподіл те, що на суми газ. І вони говорять, що цих коштів не вистачає. Та, дійсно, їх не вистачає. Але погоджувати те, що, ну, особисто я бачив, як планувалися витрати по Сумигазу. Це з їх статистики, коли вони намагалися підняти до 2 гривень 54 копійок. На 7 жовтня вони подали до підняття 1 гривня 1 копійка. Тобто тут майже в 5 разів, ну, в 4 рази, да, там 393,9%, а зараз на 87%. І мотивація яка? Це те, що збільшення заробітної плати. Ну, я б не сказав, що так збільшення, бо якщо порівнювати липень, ну, серпень, да, і останню таблицю, то планування попередньо було на заробітну плату, зараз я цифри скажу, 340 мільйонів 946 тисяч там, і 800 гривень. В цьому тарифі вони беруть в останньому 310 мільйонів 999 гривень, 1500 гривень. Тобто по зарплаті вони майже так близько, да? Але в інші витрати, коли було раніше 7 мільйонів 821 тисяча, то на сьогоднішній день вони хочуть 128 мільйонів. В інші витрати, оце саме головне, те, що необхідно. Інші витрати, що там, да? Ніхто ніколи не знає. Ну, в інші витрати, по їхній же ж таблиці, входять перелік питань. Витрати, пов'язані з експлуатацією газорозподільних систем, власником яких є держава. Поясню, що це таке. В тому, в 17-му році, кажеться, держава нарешті почала здавати в оренду мережі. Хто-небудь в місті чи в області здає в оренду Сумгазу мережі? Ні. Тільки держава спромоглась на це. І в зв'язку з тим, що вони позаключали договори і відсотки по відшкодуванню, але в тарифі цього не було. Це дійсно потрібно враховувати. Ну тоді виникає питання, а чому не закладуються витрати на утримання майна, оренди, оплати оренди, якщо воно не Сумгаз, а хтось передав? Це підвищене таке питання, тому що держава зробила, а всі інші – до побачення. Але ця сума хоча б може бути обґрунтована. Є держава, є договори по оренді. Далі, що у нас? Оплата оператору ГТС обсягу замовленої потужності. Поки що, ну, на той час стояла нуль. Замовлена потужність, хто-небудь розуміє, що це таке? Для побутових споживачів нема замовленої потужності. Але для юридичних осіб… Вони беруть якийсь ліміт. Так, да, 7 жовтня ж попереднім рішенням вводять абонплату. Абонплату за розподіл. Це продовження того, що намагалися зробити в 2016 році. В 2016 році абонплату намагалися зробити від потужності лічильника, тобто від діаметра його там, пропускної спроможності. Да. А зараз перейшли на механізм попереднього споживання, об'єму. Тобто, якщо я споживав як юридична особа мільйон, то на цей рік мені на 12 місяців будуть розбивати
що я цей мільйон як замовлена потужність, якщо я не замовив. Тут є різниця. Юридичні особи та фізичні особи-підприємці мають можливість замовити, це як по електроенергії, наперед, на рік, але є такий виняток. Один раз можна на рік змінити. Тобто я замовив на мільйон, але в мене підприємство взагалі зупинилось. Я або відмовляюсь, або коригую. Ну, скоригував я в червні місяці. Да? А в мене восени вже перед кінцем опалювального, перед початком опалювального періоду змінилася ситуація. Я вже не можу коригувати. І НКРКП на питання члена громадської ради при НКРКП дуже цікаво так відповіло, що да, дійсно, кошти ті кудись уходять потім, вони не повертаються, бо вони не коригуються. Але це для юридичних осіб. Більше для населення цікаве те, що абонплата для них вводиться. Ця абонплата буде розраховуватися по об'ємам споживання того року, попереднього року. Тобто на 2020 рік буде розраховуватися, скільки взято у 2019 році. І скоригувати це неможливо. Тобто для побутових споживачів був запит члена громадської ради при НКРКП, твердження, що саме побутовий споживач не має можливості ліміту замовити. Ну, це така позиція монопольна все-таки. Взагалі монопольна, вона на 7 число було, на 7 жовтня. На наступний день два члени НКРКП офіційно повідомили, що вони складають свої повноваження, заяви. І тут виникла ситуація взагалі цікава. Вони зробили голосування так, і потім пішли. Чи вони зробили голосування так, а потім ще щось повинно дозатверджуватись? Бо по методиці рішення, я так розумію, що все-таки прийнято по абонплаті. А по тарифам йде обговорення. І що в нас відбудеться 18 жовтня? Бо термін... Тобто ми не знаємо, яку цифру нам затвердять, да? Який тариф буде? Дивіться, 10 діб, у нас обговорення попереднє, засідання комісії відбулось. Тепер подаються пропозиції, і на 18 жовтня, якщо я не помиляюсь, заплановано наступне засідання про затвердження. До цього моменту потрібно подати всі в паперовому вигляді, електронному вигляді зауваження, щоб вони були опрацьовані. Якщо вони зауваження ці не будуть подані, так само і Сумгаз у нас робило. Два тижні проходить ця процедура обговорення, про яку майже ніхто не знав, бо там на сайті воно десь там заховано. Потім відбувається засідання. Понеділок, і дуже цікава така ситуація, чому ж все-таки ОДА не підписала протокол? От, трішки в сторону відійду, а тому що їх не було на засіданні. А чому так сталося? Ні місто, ні обласну державну адміністрацію не попереджають вчасно. Якщо у нас по процедурі засідання про обговорення через два тижні, як по НКРКП, да, відбулось попереднє, 10 діб дається, і потім засідання. Всі про це якоби знають. То по Сумигаз приблизно аналогічна ситуація. Вони вивішують на себе на сайті інформацію, але вона там далеченько захована, що з такого-то числа, наприклад, з завтрашнього дня відбувається два тижні обговорення, подавайте пропозиції. Ну, мало хто про це знає. І потім, після закінчення, на понеділок призначається дата. Так от, ОДА і місто, от, в кращому випадку, коли отримують повідомлення, вони отримують на понеділок у нас планувалося в серпні, отримали в п'ятницю ввечері. Хоча датовано ще четвергом, але це не два тижні. Тобто органи самоврядування, ОДА, не були поставлені до відома, що такий захід відбувається. Я думаю, це умисно. І що відбувається? Понеділок апаратна нарада. Що у мера? Що у голови обласної державної адміністрації? І всі тільки на понеділок розуміють, що зараз нарада там на 10-ту годину у Купрейчик, наприклад, або у Клочка була. І треба ось зразу їхати туди на обговорення. Але і треба ж його працювати. Бо оці таблички, їх треба не тільки розуміти, а ще й перевіряти. Ну, коли просто говориться про прибуток в 69 мільйонів, який зараз, люди не розуміють, що це за прибуток. В іншій пояснювальній записці це плановий прибуток поділяється на податок на прибуток, прибуток на виробничі інвестиції, капітальний ремонт та модернізація елементів газорозподільної системи,
компенсація витрат та збитків, яких зазнала АТ в минулих періодах за 2 роки. Ну, той, хто прочитає, спитає, які компенсації за збитки, які збитки? І знову ж повертаємося до того, що збитки у нас кимось повинні бути підтверджені. Дивимось в зворотній період. НКРКП не допущено до перевірки даних, які подає Сумигаз. Оця вся ситуація, вона накаляється тим, що по відео можна глянути, що 7 жовтня відбулось. Виходить голова правління до трибуни і говорить, такий-то, такий-то, у нас пройшли обговорення, у нас є протокол. Він не говорить ні про зауваження, у нас є протокол, підписаний обласною радою. Але представник адміністрації говорить, що ні, цей протокол ми не підписували, тому що в нас є розбіжності, і з нами ніхто нічого тут, не... Тут я згоден, але тут цікава ситуація. НКРКП прикривається, прямо говорю, прикривається обласними державними адміністраціями, облрадами, щодо того, щоб ви опрацювали ці тарифи, вам і нести відповідальність. Бо коли споживачі звертаються до НКРКП щодо невідповідності тарифів, зразу ж йде переадресація на органи самоврядування. Це вони приймали, будь ласка, тепер з ними вирішуєте або розбирайтесь. Негарна ситуація. Газова компанія приватна, да? І вони от завжди можуть сказати, що це комерційна таємниця. Взагалі, яким боком стосується, от навіщо підписувати протоколи обласній раді і обласній адміністрації? Чи є в них взагалі такі повноваження? Повноваження передбачені в обласної державної адміністрації. Облрада тут ніяким боком. Там нема а чому фахівців. Тоді вона підписувала? А тому що вони були присутні. А питання, чому запросили одних і не запросили інших? Ну, я сказав, що запросили, але яким шляхом? Шляхом повідомлення листом, який отримали в п'ятницю ввечері, на понеділок, по регламенту, навіть по коридорам влади, треба пройти цю процедуру. Звернення, там, лист надійшов, він повинен бути розписаний і так далі. Технічно фахівці прийти на це засідання можуть. ОДА, вже розуміючи цю ситуацію, навіть листи направляє. Зразу ж ознайомлюються з матеріалами, які на сайті офіційні. Ну, це те, що я володію, як воно відбувається. Ознайомлюються з інформацією і подає по цим же ж зауваження і запити. Поясніть, що тут, що тут, що тут, щоб опрацювати. Є відповіді. Тобто, ну, підписані відповіді, листування у громадської ради ОДА, ну, є доступ до цих документів, як і у іншої людини, да, просто звернення. Нам проще, тому що ми в цьому напрямку працюємо, і ми відслідковуємо, що відбувається. Листування є, зауваження є, і посилання на сьогоднішній день ОДА про те, що не погоджують за таких-то причин, ми підтверджуємо. Фактично, вони надали листом інформацію про необхідність коригування, бо не доведена обґрунтованість. Ну, а діалогу просто нема. Ну, тобто ми зараз не знаємо, який тариф за таке НКРЕ нам затвердить. Чи гривня 0,1, чи 2,54, да? Ну, взагалі-то я розумію, що вони повинні затвердити гривню 0,1. Тому що остання інформація Сумигаз подається, що в порівнянні з тим у нас такий тариф. Ну, а те, що от позиція адміністрації, що не погоджені, тому що нема от достатньої інформації, да, недостатньо опрацьоване, це буде враховано от на засіданні 18 жовтня? Думаю, що, ну, по-перше, я буду приймати там, намагатись прийняти участь в обговоренні саме 18 числа. Вимушений їхати, тому що все-таки треба повідомляти, що заступник голови обладміністрації правильно зазначив, у громадськості багато питань. Ми на своїх засіданнях також, люди звертаються до них, коригування. Оці коефіцієнти, які на сьогоднішній день також по лічильникам є побутовим, да, вони не врегульовані. Ми багато питань знаємо, про які споживачі взагалі не знають. Тобто я буду туди їхати, але ми повинні письмово подати ще заперечення. Ну, зауваження, там заперечення, пропозиції, зауваження. І що відбудеться 18-го? Я не можу прогнозувати. Чому? Тому що Кривенко, голова НКРКП, зазначила, що в ОДА буде можливість підписати протокол на засіданні в НКРКП. У мене виникло питання, який протокол? Протокол вже існує, його вже підписати неможливо. Бо засідання в Сумигаз відбулось,
На ньому ОДА не було, було листування, є зауваження, вони не усунуті, ну, не сприйняті, да? І подана інформація на НКРКП. Можливо, тільки підпишеться протокол, який в самому НКРКП, так обговорення ж не відбулось. Тобто, ну, тут колізія така. І що мала на увазі Кривенко цим? Чи буде вона спонукати владу для того, щоб був підпис? І тоді ж відповідь і ОДА, і облрада підписали, все добре, і винесіть відповідальність. Ну, а те, що два члени НКРКП повідомлені про вихід, може призвести до того, що і рішення не може не бути. Ну, так, да, якщо не вистачатиме кворум, голосів, да, кворуму. Чи це запланована була акція така, чи ні? Отут, дивіться, методику проголосували про абонплату, і все, і вийшли. Тобто 44 газових підприємства фактично приїжджають на 18 число, а кворуму нема. І що ми маємо? Ми маємо політичне рішення, відсрочку. Якщо ж буде прийнято рішення згода, ну, що ми очікуємо? Ми очікуємо збільшення тарифу. І в деяких і 1 гривня, в деяких 1,5, у кожного по-різному, у кожного свій тариф. Як це сприйняти, як сприйметься споживачами, оце дуже такий болючий процес. Тим паче, що зараз політична ситуація не зрозуміла. Хто все-таки, ну я б не сказав, керує НКРКП, да? Тобто він незалежний орган. Але департамент нафти і газу, який готував це рішення, цей проєкт рішення, вони були розробником у 2015 році цього кодексу газорозподільних систем. Вони були керували, контролювали ситуацію з багатоквартирними будинками, лічильниками. Вони в 2016 році абонплату. Тобто це ті ж самі люди. Нічого поки там не змінилось. Що буде на 18-те, планувати, ну, результат невідомий. Що маємо ми зробити? Це, по-перше, дякую, що запросили сюди, донести інформацію, що ж відбувається. Бо майже ніхто не знає, що відбулося, і що може відбутися, і що необхідно зробити. Всі ті, хто вважають, що тариф обґрунтований чи не обґрунтований, мають можливість зараз до 18-го числа, це 17-те, мабуть, включно, бо на 18-те вже ніхто сприймати не буде, подати свої пропозиції. Але опрацювати цю інформацію можна тільки за інформацією від Сумигаз. І тут на сайті є інформація, яка говорить і про 2,667 гривні, і про 1,01, і про 2,54. Да, і 2,54, і складова ну, різниця по цінам. Питання важливе, але з дуже багатьма невідомими. Люди зараз відсторонені від цього на політичному ґрунті, да, вони думають про опалення. Вони не бачать це. Але через місяця 2-3 вони це побачать, але буде пізно. Рішення приймаються зараз, а імплементуються через місяць. У нас були постанови, які майже місяць-два не опубліковувалися. Тому рішення прийняли, і все, воно так лежить. Потім раз опублікували. І ефект бомби. Так. Да. А потім починається, ми піднімаємо депутатів, депутати там у себе розмовляють. І ще гірше, воно приймається не в технічному опрацьованому варіанті, а в політичному. От така складна ситуація, коли авралом потім приймають рішення не виважені. Що зараз? Оце така ситуація. Ну, а це питання якраз із тих, де має бути чітке, глибоке економічне обґрунтування, а не політичні рішення, не політичні ігри. Так. Тому, чому? Тому що все-таки галузь повинна бути на плаву газова. Єдиний в мене ремарка така. Потрібно на сьогоднішній день, якщо всі економлять, да? Ну, майже всі, і населення, і підприємці економлять, потрібно доводити до відома всіх, що ми використовуємо ці кошти на обладнання. Це не автомобілі для адміністративного персоналу. Це там ще щось. Це те, для чого необхідно. Труби, ще щось. Ну, як я пояснюю. Тобто це має бути чітка, прозора, абсолютно прозора позиція. Так, і вона не просто прозора, вона повинна бути сприйнята споживачами. Ну, бо тоді буде сприйняття, якщо все зрозуміло, тоді сприймається. Да. Ну, а наша задача – донести до відома ці дані. Ми не повинні давати своє тлумачення, судження.
Ми просто повинні передати одну інформацію, донести, розповсюдити. От як ЗМІ, вони не, ну, оцінку не повинні надавати. Споживач сам повинен вибрати. А актуальну і адекватну інформацію повинні ми донести. І ви, і ми. А Сумигаз, якщо нам не дає, якщо він ОДА не дає таку інформацію, якщо він певні питання просто замовчує, якщо, знову ж наголошую, не допускає НКРКП для перевірки тих даних, які ж за два роки. Як можна говорити про компенсацію витрат і збитків за два роки, коли за який період фактично не допуск? От яка довіра? Ну, принаймні, маю впевненість, що обласна адміністрація і ви, як представник громадськості, будете 18 числа відстоювати все-таки позицію, да, оту, що обґрунтування, чітке економічний розпис всіх витрат, ну, як сказати, в законному полі, так? Так, так, так. Я дякую вам за розмову і нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми обговорювали тему підвищення тарифу на розподіл природного газу. Це тема обговорювалася на засіданні НКРЕКП 7 жовтня. В нашій студії працював Олексій Пархомчук, голова громадської ради Присумській облдержадміністрації. Дякуємо за увагу. Дякую. Залишайтесь на телеканалі АТВ.